Ми поїхали до чайника між Перечином і села Зарічево. Сьогодні сонце, хороша погода. Ось тут він, і воно не світить. Зараз подивимося, скільки градусів тепла. П'ять градусів тепла. О, там швин. Ти ешь, Ярик? Да. Это сладко такое еще. Да, Иваныч? Ну, здрасте. Педалик выпишу, пожалуйста, на ходу. Не, это где? Где-то спать. Да, мы сейчас тут 50 грамм.